Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Путін починає ще одну війну. Появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России, позиции России. Соловьев влаштував шалений рознос у студії. И какой вред Европе? Мы ее регулярно освобождаем от очередной скверны. Какой вред мы им наносим? А маленька дівчинка принизила Путіна. Какой дядя тебе нравится из этих? Какой дядя? Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. А ви вже чули, Путін знову погрожує іншій країні, кажучи, що вона завдячує своєму існуванню лише РФ. Що, буде ще одна війна? Бельгія, ви, мабуть, знаєте об этом, в значительній степені появилась на карті міра як независимое государство, в тому числі в значительній степені благодаря Росії, позиції Росії. Да, но это сегодня уже не имеет значения, но имеет значение то, что у нас есть со многими странами мира своя предыстория отношений, и, как правило, она носит позитивный характер. Тим часом Бельгія постала як незалежна держава у 1830 році, а Росія у 1991-му. Росія – країна без історії, яка постійно намагається присвоїти собі чужу історичну роль. А її президент-шизофренік намагається всіх навколо переконати в тому, що Росія – це колискова цивілізації. Хоча насправді це болотна імперія, яка поневолює інші народи і краде культурну спадщину, і більше нічого. На шоу Соловйова пропагандисти не дійшли згоди про те, хто з них більше розуміє росіян. Може, до бійки дійшло? Дивіться далі. От ми всю життя воюємо з Європою. Да. І який вред Європі? Ми її регулярно освобождаємо від очередної скверни. Який вред ми їм наносимо? Ну, по факту, ви шкодите вже тим, що присутні на континенті. Псуєте статистику. Ми зберігаємо істинні європейські цінності. Я говорю о том, що сейчас, до сих пор, от ощущение того, що ми можемо, не дай Бог, нанести вред Європі. Ну, тільки у вас, вообще никакой проблемы нет. Да вообще, стеріть з лица землі ядерним оружием. Незрозуміло, так ви рятуєте Європу чи знищуєте ядерною зброєю? Чи це вже біполярний розлад? Я понимаю ваш настрой, но не весь русский народ так думает. А весь русский народ, значит, выходит с утра и думает, как бы не нанести удар Макрону? Да весь русский народ думает, что пошел этот Макрон какой-то матери. Это у вас мощная команда, закажите в ЦОМу исследование. Да я знаю эти исследования. Вы хотите узнать, что думает русский народ о Европе? Вы это сейчас серьезно? Серьезно. Виталий Тович, ну вы пообщаетесь с русским народом, он вам скажет. А вы думаете, я с ним общаюсь меньше, чем вы? Я уверен в этом. То есть, при том, вот даже сомнений никакого. Ванюш, я понимаю, что у вас связи, которым король позавидует. Нет, это не связь, король, это очень просто. Я просто сижу в эфире 12 часов по утрам. Ось так и працює пропагандист Соловьев. Перебиває, кричить гучніше за всіх. І на своїх ефірах з відфільтрованих коментарів обирає ті, які більше пасують пропаганді, щоб створювати ілюзію єдності росіян. А потім розповідає всім іншим, що це все точно правда, цирк якийсь. На Росії існує справжня демократія, саме тому ще змалечку майбутніх виборців навчають тому, кого вони мають обрати. Який дядя тобі подобається з цих? Який дядя? Ні, подожди, дочі, дай пальчик. Дай пальчик, смотри. Вот этот дядя. Вот этот, да, тебе нравится? Вот этот? Не, вот этот. Не, вот этот, смотри, он нормальный. Смотри, красивый. Но вот этот. Нет, Аглашка, давай вот этого. Цікаво, а це вже може вважатися неповагою до влади, за яку чекає тюрма. Але якщо серйозно, то нам до рук потрапив яскравий приклад пропаганди. Зверніть увагу на те, що Путін стоїть другим, бо люди зазвичай не хочуть обирати найпершого та останнього. І він єдиний з нормальним фоном. І без стіни тексту, яку люди інстинктивно не хочуть читати, щоб приваблювати до себе більше уваги на тлі інших сірих кандидатів. От вам і вибори. Тим часом передвиборча агітація на РФ набирає обертів і пробиває чергове дно. І ящик водки там теж буде. Спеціально для вас, Анатолій Петрович. Екатерина Михайловна, поздравляємо вас з ювілеєм. Ми з колективом проголосували
вы не проголосовали? Я думала, что вы. Я вообще забыла. У меня дела были. И вот выбрали вам подарок. Коллеги, вы п***нулись? Незрозуміло, що їм всім не подобається. Все одно на виборах Путіна, кого б вони не обрали, доведеться пити водку ящиками. Бо не поїхати дахом від російської буденності може тільки хвора або нетвереза людина. Дивіться, речник кремлівського карлика Пєсков розповідає, яка на Росії чудова демократія. Ми не будемо більше терпіти критику нашої демократії і утвердження о тому, що вона не така, як вона повинна бути. Наша демократія найкраща. І ми будемо будувати її далі. Ага, ми зрозуміли. Тобто в країні, в якій людей пакують за одиночний пікет, не дають покласти квіти на пам'ятники – та мобілізують громадян інших країн на війну, демократія справжня, і її в жодному разі не можна критикувати. Ви, росіяни, які ненавидять Путіна і тому не хочете йти на вибори? Почекайте, дружина покійного головного опозиціонера країни Олексія Навального зараз вам пояснить, як вдарити по кремлівському режиму найбільше. Нужно прийти на участок в один день і в одно время, 17 марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам. Вы можете проголосовать за любого кандидата, кроме Путина. Вы можете испортить бюллетень. Вы можете написать на нем крупно «Навальный». И даже если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой. Отак, ось він, безжальний і непримиренний русський протест. Це ж точно не дасть Путіну намалювати ті відсотки, які він захоче. Мої аплодисменти, ви справді ведете ефективну боротьбу зі своїм режимом. А ті партизани на території РФ, які переважно складаються з ваших громадян, та постійно заважають Кремлю вбивати українців, нічого не розуміють. Тим часом Державна прикордонна служба затримала двох чоловіків, які намагалися виїхати з України в Молдову у вантажівці для тварин. За даними прикордонників, чоловіки знайшли послуги нелегального трансферу через знайомих і сплатили за послуги перевізника по 5 тисяч доларів. На втікачів склали адмінпротоколи, а повідомлення про перевізника передано поліції. А ось герой-священик Охлобистін розповідає в інтерв'ю, як же він радий, що герої так званої СВО показують приклад дітям у школах. Мені дуже подобається, поки ще неловко це робиться, але проводимо как уроки о главном. Мне нравится, что туда ходят ребята, как участники СВО. Они сейчас приводят в порядок голову детям, которые будут через 4-5 лет достигнут возраста голосования. Это будет совсем другая нация. Совсем. Даже мы не будем такими, как они. У них уже это будет в крови. Охлобистін при цьому чомусь не згадує, що, наприклад, один так званий герой, який ходить по школах наводити порядок у головах, у 2022 році був засуджений, тому що задушив свого тестя і закопав у себе на ділянці. Так, нове покоління з такими героями точно буде іншим, таким же, як і їхні герої. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.